З новим днем, шановні українці! Бажаю всім здоров'я, по-перше. Сьогодні в мене на огляді в продажі Nissan NV200. В мене вже такий був з рефрижератором. Є зараз електричка пасажирська в продажі. А це вантажний такий зручний, або для роботи, або для побутових якихось цілей. Зручний автомобіль 17-го року, 2,5. З пошкодження фронтальним там незначним, скажімо, відносно був. Я зараз все розповім вам. Поїхали, приступіться. Так, дивіться, спочатку в двох словах про технічний стан. Тут 2,5 мотор, атмосферний, вона на варіаторі, на передньому приводі. До речі, новий акумулятор поставлений вже тут в Україні. На даний момент у нас є з більшим пробігом експлуатації, у друзів така машина вже декілька років. Експлуатується, от, чесно кажучи, жодних проблем, жодних зауважень. Так само знаю, з більшими пробігами є NV, в мене Nissan, там от і друзів продаю. І продавав такі NV200, ну от поки що проблем немає, навіть по ходовій немає нічого робити. Так що не буду нічого казати зайвого, не знаю поки що проблем ніяких, щоб були. А тут пробігу всього 39 тисяч міль, це в нас порядка 60 тисяч кілометрів, якщо не помиляюся. Зараз порахуємо на одні ночі. Ну, десь плюс-мінус, так, да. То непогано. Дивіться, по пошкодженню тут було бокове, я так розумію, пошкодження по фронталці. Тому що вперед не було нічого вдарено, радіатори рідні. Поміняні фари, бампер, капот і праве крило. Все ставилося оригінальне. Все ставилося оригінально, фари не пам'ятаю. Да, і фари оригінальні, все в оригіналі точно ставили. Ну, на неї не оригінал особливо і нема по кузовщині, тому все ставилось в оригіналі. Що було? Підсилювач бампера поміняний, він був трошки там відірваний, підірваний, його замінили. І на пару міліметрів трошечки він там лонжерони на кончиках потягнуло. Вони тут дебелі, проблем ніяких нема. Не знаю, побачите ви їх чи ні, так от їх стан. Вон там заводський герметик, а стакан у нож де, бачиш? Так що тут, напевно, ви побачите, ось, бачите, все добре. Отака от історія. Безпека рідна. Тут, в принципі, більше розповідати нема чого. Погнали далі. Так, відчиняємо двері. Дивимося, по-перше, чохли тут спеціально для справжніх тигрів. Бачите? Під чохлами сидушки ось такі. І ось такі. Ну, на передньому, на водійському сидінні хтось тут покурив. В Америці трошечки є така момент. Але в цілому все непогано. То можна підтягнути, зашити строчку, ниточку зробити. Це ми вміємо, але ну тут не той випадок. Що в нас? Ну, машина була під роботою в Америці, понятна справа. Десь якісь дрібні там отут от, на крутілочки, ні, там заглушечки, чуть-чуть поцарапана торпедка. Тобто, ну, вона працювала, ця машина, але недовго і небагато по пробігу. 39 тисяч міль, це порядка 62 тисяч кілометрів. Це зовсім не пробіг для комерційного транспорту. Так, що в нас в комплектації? Комплектація в нас, до речі, СВ, це максимальна комплектація. У нас тут шкіряне кермо, мультимедіа, хендсфрі тут є з голосовим вводом, круїз-контроль, отак от вам. Да. Система стабілізації, електродзеркала, що, до речі, теж такий, скажімо, бонус для цієї моделі. Два електросклопідйомника, ну тому що у нас всього два вікна, з автоматичними режимами, з дотяжками, це теж плюс. Дзеркала, до речі, дуже зручні і вони з підігрівом. Опа, це теж прикольно для такої тачки. Кондиціонер звичайний, є камера заднього виду. От, будь ласка. Навіть, я здивований, а тут є ще й навігація, ну типу тут під американські карти Європи, тобі треба проставляти, прошивати сюди. CD, AUX, FM, AM. Ну, тут USB, AUX розйоми. Що в нас тут по органайзеру, по нішам? Два підстаканника величеньких. Отут, до речі, карман зручний, дуже непоганий. Торпеда. І ось тут, бачите, така велика, така глибока ниша. Тут зараз трасали якісь лежать. Ремені. Ну, отак от це виглядає. І ще отут кармашок відділення. І відділень предостатньо. Ще в дверях знизу, як зазвичай це має бути. Це блок предохранителя, я думаю, теж кармашек, можливо. А по безпеці тут все рідне, і тут, окрім того, що подушки в кермі, є в бокові, тут в стойках, бачите, так звані шторки, да? І в сидушках.
Ну, тобто для такого комерційного транспорту дуже круто все. Дуже все круто. Ну, також, само собою, Bluetooth, ми теж аудіо можемо слухати з Bluetooth, щоб ви розуміли, от я вам показую, крім AUX. Так, ну, дуже зручно, що в нас є двостороння вигрузка, тобто з усіх сторін можна відчиняти. А, і, до речі, в неї два ключа, поки що не забув сказати. Два ключа для Америки, це бонус рідкий дуже. Дивіться, така тут підлога, отака тут стеля. Все зручно, об'ємно, можна тут розкидатись нормально. Ми спеціально зараз пройдемось по всім дверцятам. Двері ми можемо відчиняти. Ну, понятно, що ті, хто знайомий з цими автомобілями, все добре розуміє. Можна отак от вона фіксується. А для тих, хто бачить вперше таку техніку, чи вперше збирається купити, я думаю, що це не буде зайвим показати. І можемо робити отак розпашонку. Отаким чином. Так само і з цією лівою дверкою. Ми можемо ось отак відчиняти. А можемо, можемо на розпашонку. Отак, будь ласка. І отакий в нас величезний багажник. Ще я тільки що знайшов тут один гніздо для підкурювача. От так круто зроблено. Раз. Два. І ну, з цієї сторони ми двері відчинимо на всяку випадок. Тут все те ж саме, тільки з правої сторони. Дивіться, з точки зору плавності ходу, комфорту, всього цього, мені тут все дуже подобається, і для мене це не відкриття, тут комфорт. Їдуть вони на моторі 2.5 непогано. До речі, запускає трансмісія, тут варіатор в них стоїть. Але з ними також я поки що не знаю жодної проблеми. Що я помітив на всіх цих машинах, вони трошечки люблять, щоб їх піднавантажували, щоб трошечки щось все-таки було на задній осі, тому що ну, коли вона розвантажена, трошки підвіска як пробиває, знаєте, вона просто розвантажена зовсім. Тому їй оце потрібно, я відчуваю, щоб чуть-чуть вони лежало щось за бортом, на борту, точніше, вибачте. От. Так їде вона суперова. Спробуємо її розігнати від 0 до сотні. У мене якраз тут ділянка є вільна. 80. І 100. Зробили. Бачите. Отак от вона набирає, отак от вона їде. Понятно, що це не спорткар, але щоб ви розуміли, як ви можете на ній поїхати. По реєстрації. У нас, виходить, вона розмитнена. Розмитнена на фірму, з котрою, там, скажімо, співпрацюємо вже давно. І перша реєстрація вже буде безпосередньо на покупця за наш повністю рахунок, але ви будете першим власником на території України. Ну, це такий, скажімо, плюсик для продажу в перспективі, що ви перший власник. Знаєте, що? Тому що зазвичай, коли на фізліцо приходу доводиться ставити на облік, потім продавати, то ви вже як вторим рахуєтесь. Ну, скажімо так, як то не крути, по базі так воно і буде виглядати. Ну, хоча це формальність. Така інформація. Для мене в цій машині головний великий плюс. Я не відчуваю себе шофером, знаєте, за рулем цього. Я відчуваю себе людиною, я відчуваю себе водієм. Я відчуваю, що про мене потурбували, щоб мені тут було комфортно. А не просто, знаєте, в брички якісь їду, ну, як в Газелі, умовно кажучи, да? Тому від мене тверда п'ятірка, дуже зручний по-своєму, мені здається, необхідний для когось дуже автомобіль, або для комерції, або для власних якихось там справ, кому потрібна не така невеличка вантажівка. І вона, до речі, дуже економічна. Ви будете вписуватись, там 10 літрів – це 100%, тут перевірено, от 2.5 мотори. У них невеликі витрати пального. Так що, милості прошу. З вами був Льоха Трендавто, на зв'язку. До зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги.